Щороку епідемія грипу охоплює країну. Медики називають вакцинацію найкращим захистом проти грипу та його ускладнень. Та закликають робити щеплення. Дуже важливо не займатися самолікуванням, а звернутися до свого сімейного лікаря чи терапевта. Про це нагадав і головний лікар обласної лікарні імені Мечникова Сергій Риженко. Я хочу призивати сьогодні всіх мам, бабушек, всіх, хто вірить в нетрадиційні методи лікування. Даже если вы скушаете килограммы чеснока и лука, к сожалению, это не даст вам возможности избежать такого заболевания, как грипп, особенно его последствиям. Грип швидко поширюється. Жодна міра профілактики не буває настільки ефективною, як щеплення. Більше 10 років щепиться від грипу і акушер-гінеколог Мечникова. З 2009 року, коли була епідемія опасного самого грипу, ми почали приймати тяжких хворих і пацієнтів, часто в родинному домі. І благодаря руководству больниці Мечникова, була закуплена вакцина, і всі сотрудники, які пройшли вакцинацію, ні один не заболів тяжкою пневмонією. Вакцинації у нас бояться більше, ніж грипу. Через страх та наслідки населення гадає, чи потрібно робити щеплення. Та протипоказання все ж таки є. Вагітність перший триместр, а також гіперчутливість до якогось з компонентів вакцини. Це мається на увазі формальдегіди, антибіотики неоміцин та курячий білок. Також протипоказом, відносним протипоказом для проведення вакцинації, є загострення хронічних захворювань, а також захворювання на ГРВІ. Щороку від грипу помирають до 500 000 людей у світі. Тож лікарі запевняють, ціна вакцини не варта ціни лікування, а тим паче людського життя. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».